Внесли зміни до бюджету та затвердили ряд важливих земельних питань. Сьогодні відбулося засідання Мукачівської міської ради. На порядку денному 54 питання. У залі присутні 28 місцевих обранців. Понад 12 мільйонів із бюджету громади виділили для військових бригад А-1556 та А-4638 на закупівлю безпілотників. На підставі звернення обласної військової адміністрації та звернення виконуючого обов'язки командира військової частини, додатково просимо виділити кошти в сумі 3 мільйони 695 тисяч гривень на придбання обладнання, необхідного для надання відсічі Російській Федерації. Прошу підтримати даний проект рішення. Загальний обсяг програми буде складати 13 мільйонів 695 тисяч гривень. Даний проект рішення було підтримано профільною депутатською комісією. На сесії затвердили проєкт землеустрою щодо встановлення меж населених пунктів Мукачівської громади. Рішення стосується сіл Горбок, Пістрялово, Лавки та Нове Давидково. Додавши земельну ділянку, даний перелік постійно оновлюється, додавши земельну ділянку села Лавки, 27 гектар, для ведення особистого селянського господарства, право оренди, яке після формування передбачається сформувати і виставити на земельний перелік. Також депутатський корпус понад 4 мільйони гривень спрямував на галузь освіти. Зокрема, кошти виділили для тендерних закупівель з капітального ремонту харчоблоків 4 шкільних їдалень та на будівництво захисної споруди цивільного захисту протирадіаційного укриття на території Мукачівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 13. За рахунок коштів субвенції, які отримали з обласного бюджету, пропонується додатково спрямувати управлінню освіти, культури, молоді та спорту для закупівлі мультивігійного обладнання кошти в сумі 3 мільйони 946 тисяч гривень. Також 93 тисячі 600 гривень пропонується спрямувати на виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки» в локації «Здорової України». Місцеві обранці додатково виділили 485 тисяч гривень для організації таборів з денним перебуванням дітей, зокрема для харчування. Протягом літніх канікул планується залучити до оздоровлення 360 пільгових категорій дітей. Це діти-сироти, позбавлені батьківської опіки, діти з малозабезпечених та багатодітних родин, внутрішньопереміщених осіб, діти з інвалідністю та діти полеглих захисників. Управління освіти звертається з приводу внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей Мукачівської територіальної громади на 2022-2024 рік у зв'язку з збільшенням обсягу фінансування для забезпечення і організації роботи таборів з денним перебуванням при закладах загальної середньої освіти, де сума складатиме 403 тисячі 200 гривень. У зв'язку з цим вносяться зміни у програму. Також на сесії погодили рішення про затвердження нового заступника міського голови. Ним став Тус Святослав. Нагадаємо, з 2021 по 2024 рік він працював на посаді першого заступника голови Мукачівської РВА.